Варварівці відключили газопостачання. Біля Миколаївського суднобудівного заводу відбулась акція протесту. Добрий вечір, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Палієва. У Миколаївському центральному районному суді триває розгляд справи заступника голови Миколаївської облдержадміністрації Миколи Романчука 2014-2016 років. На засіданні розглядали покази свідків. Від сторони захисту присутні 7 свідків, від сторони обвинувачення – жодного. Нагадаємо, 3 червня 2016 року СБУ спільно з військовою прокуратурою заявили про припинення корупційної діяльності групи посадовців на чолі з першим заступником голови Миколаївської ОДА Миколою Романчуком, які вимагали хабар 90 тисяч доларів за надання дозволу товариству «Елкбуд» на видобуток вапняку. Жителі мікрорайону Варварівка від сьогодні тимчасово залишилися без газу. Причина – ремонтні роботи, які проводить підприємство «Миколаївгаз». 9 ранку. 48-річна Ірина Заїка готує сніданок. На цю годину газ є. Про те, що його мають відключити, дізналася із соцмереж. Жінка говорить, тиждень без газу витримає, тому що користується переважно електроприводами. В першу чергу влітку газ для чого? Для того, щоб приготувати їжу. І для цього в мене достатньо якихось електричних приладів, на щастя. Бо в мене електрична духовка, електричний чайник, ну, є мікроволновка і там є якісь ще такі приспособи, скажімо так. Тому тут все більш-менш, я думаю, ми впораємось. Найбільше, мабуть, на щастя, це не зима, коли треба опалювати хату, але найбільша проблема – це все ж таки гаряча тепла вода, якою ми миємось, і помитися, і помити голову, і таке інше. Ось тут, ну, дійсно цього не вистачатиме, тому що, ну, доведеться якось гріти тим же електричним чайником, спалювати ще електрику. Думки жителів Варварівки розділилися. Є літо, є жара, будемо готові шашлик. На дровах. Що? Нам ну, на неділю сказали, що відключать. З пенсії 1400. Нам треба по чуть-чуть. Шашлик. Який шашлик? Наоборот, зекономити. Газ ж денежку стоїть. В оголошенні Миколаївгазу йдеться про відключення газу на термін з 29 липня до 8 серпня. 74-річна Тамара Коношко живе в Варварівці 20 років. Говорить, на її пам'яті це перше таке тривале відключення. Дуже погано. Одна плиточка є із цим самим. У мене теж сім'я, дітки. Это саме надо зварити, утром встати, приготувати завтрак. Будемо купляти чайник. Плитка в нас є одноконфорочна, а чайник треба купити, щоб хоч чаю нагріти. Це так і будемо обходитися. Ну, як це ж я ж кажу, як це причина така, що дійсно треба відключити, ну, треба було людям об'яснити, щоб ми тут не возмущалися і щоб ми не те саме. Близько 10-ї співробітники Миколаївгазу розпочали роботу з відключення. Журналістами спілкуються неохоче. Нам наряд прийшов, ми точно нічого не знаємо. Нам далі завдання ремонтної роботи. Поки закриваємо. Їдемо на сьогодні. Це там інженера, руководство, вони вам всі ці графіки в них. Не на камеру співробітники пояснюють, відключення пов'язане з ремонтом газорозподільчого механізму. О 10.20 газопостачання у Варварівці вимкнули. Усього в мікрорайоні 4260 абонентів Миколаївгазу. На даний момент осуществляються ремонтні роботи. На даний момент здійснюються ремонтні роботи, а саме ремонт засувки на головній газорозподільчій підстанції. Тобто там підходить високий тиск. Відповідно, робити ремонт під високим тиском категорично заборонено. Тому заздалегідь були направлені листи до адміністрації, було вивішено на сайті оголошення в соцмережах з приводу того, що буде припинено газопостачання, а відповідно потім буде і пуск при потраплянні до абонента. Скільки часу займуть роботи, поки що невідомо. Буде більше залежати від взаємодії. Тут буде більше залежати від взаємодії з нашими споживачами, тому що згідно з пунктом 7.17 правил безпеки систем газопостачання України, повторні пуски здійснюються тільки після потрапляння до абонента. Ви розумієте небезпеку, що таке газ. При підключенні до кожного абонента потрібно потрапити і перевірити, щоб у нього не було ніяких поломок, щоб не було у нього витоку газу. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини «UA Миколаїв». Ми звернулися за коментарем до Миколаївгазу. Проте керівництво на зв'язок не виходить. Ми намагатимемося і надалі зв'язатися з ними, аби отримати коментар стосовно відключення газопостачання у мікрорайоні Варварівка.
У Миколаєві перед адміністративною будівлею Миколаївського суднобудівного заводу відбулася акція протесту. Звільнені працівники написали звернення до директора, в якому вимагають виплатити їм компенсацію за затримку виплати заробітної плати. Перед входом в адмінбудівлю зібралося близько 30 людей. Це колишні робітники заводу, звільнені у різні періоди часу. Була перерахована сума 85 мільйонів. 54,3 мільйони були перераховані на заробітну плату. 31 мільйон перерахований на компенсацію. Це з розрахунком на те, що буде перераховано до пенсійного фонду. Цього не було зроблено. До учасників акції вийшов директор заводу Валерій Калашніков. Чоловік пояснив ситуацію, яка склалась з виплатою компенсації. Сума компенсації за затримку по заробітній платні звільненим, безумовно, вона існує. І це ваше законне право. Ніхто його нікуди не відкидав. Зараз такої можливості у мене, як у директора, немає. Ми розуміємо цю суму фактично до кінця. Тому що треба було її вивести. Не можна було просто взяти її ні звідки. Вона буде виплачуватись з тих контрактів, які нам обіцяли тут же. Компенсація за затримку по виплаті зарплати складає приблизно 25% від суми заборгованості. От бачите, скільки людей? 20-30 чоловік. Ось бачите, скільки людей? Ось 20-30 людей прийшло. А звільнених, директор каже, близько 500 людей. Вони вже навіть не цікавляться. Одна справа, якщо там 30 тисяч заборгованість була, ну, мала сума компенсації. А ось у мене 200 тисяч, то це ж пристойна сума компенсації, розумієте? Люди написали колективну заяву, у якій вимагають надати їм офіційну відповідь, коли та як буде виплачуватись компенсація. Нагадаємо, 17 липня відбулась зустріч керівництва підприємства з президентом України Володимиром Зеленським. Наступного дня було підписано доручення в триденний строк виплатити всі заборгованості по зарплаті 800 колишнім та діючим працівникам заводу. Загальна заборгованість склала 86,5 мільйонів гривень. «Укроборонпром» гроші перерахував. До 23 липня всі борги по зарплаті погасили, але без компенсації. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко сьогодні розпочинає виступи на турнірі у столиці США в Вашингтоні. Інформація про це з'явилась на офіційному сайті змагань. Це перший турнір спортсменки після травми, отриманої під час виступу на Уімблдоні. Українська тенісистка зустрінеться з 52-м номером світового рейтингу китаянкою Ван Яфань. Орієнтовний початок матчу – 21:30 за київським часом. Турнір серії International City Open з призовим фондом $250 000 триватиме з 29 липня по 4 серпня. У разі перемоги Леся Цуренко у наступному раунді зустрінеться з переможницею матчу між представницею Казахстану Заріною Діас та американкою Корі Гауф. Володимир Степанов, новини ЮА Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 19:00. Гарного вечора!